Я не знаю, ну в нас був якийсь план, але Англія зруйнувала цей план. Ми мали атакувати більше, але було дуже важко виходити з оборони. Тому, але я вважаю, що футбол це результат. Так, сьогодні Англія володіла ініціативою, але скільки вони создали моментів, я вважаю, що ми сьогодні дуже корисно грали в обороні. І я подякував хлопцям за це, тому що я казав перед ігрою, дуже важливо сьогодні получати задоволення від гри в обороні. Я вважаю, що сьогодні вони це виповнили.